Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 24 травня. Сьогодні в випуску. Двірники проти суми житло. Люди вимагають погасити борги по зарплаті. З миру паниці. Для сумських військових збирають оснащення та ремонтують техніку. Бігали під дощем, тягли мотузку та грали у дартс. Саме так відзначили сумчани Олімпійський день. Біля Сумської мерії сьогодні мітингували працівники підрядних організацій, що виконували роботи на замовлення КП «Сумижитло». За словами людей, підприємство не розрахувалося зі своїми виконавцями. Більшість присутніх – працівники товариства «Клінінг-квартал», яке спеціалізується на прибиранні прибудинкової території та покосу трави. За словами людей, їм вже другий місяць не виплачують зарплату через невиконання договірних зобов'язань «Сумижитлом». Мати двох дітей Оксана Лемишенко працює двірником 18 років. Попри все, кожного дня о 4-й ранку прибирає закріплену за нею територію. Жалоб нема у нас. Жильці не нахваляться нам, працюється нам хорошо. Єдине, що ми просимо, це зарплату від суми житла. Як воно збирається, по моїм словам, нас забирати, дворників, якщо воно не може платити нам зарплату? Працівники вже попередили про ймовірне скорочення. У разі непродовження дії договору із «Сумижитлом» без роботи залишиться більше 200 людей. Сьогодні будуть заключати договір «Сумижитла». Візьмуть ли нас підрядчиком «Сумижитла» чи не візьмуть, ми не знаємо. На ринку цих услуг, предоставлення цих услуг, ми вже 3 роки. Просто у нас йде переділ влади, і у нас просто забирають всіх роботу, і нас всіх просять на вулицю. Директор підрядної організації Валерій Харченко сподівається на підтримку міської влади. Так як «Сумижитло» сама вже отримала повністю аванс за червень місяць. А люди, які їм заробляють ці гроші, вони не вважають долгом платити їм вовремя заробітну плату. Сьогодні на парадці волонтери сказали, чому ви не хочете працювати в долг. Ми працювали півгода в долг. Тобто у нас на підприємстві фінансове положення просто катастрофічне. На засідання виконкому, де має виступати директор КП «Сумижитло», люди йдуть з надією почути відповідь, чи матимуть вони роботу. Андрій Лагутін пропонує своє бачення майбутнього комунального підприємства. Послугу прибирання будинкової території планує надавати власними силами та створення власної матеріально-технічної бази. За словами представників клінінга, борг перед підприємством не погашений з квітня. Пан Лагутін стверджує, що він поточний. Людям пропонує перейти до «Сумижитла», втім поки комунальний ЖЕК матеріально-технічної бази немає. Ви будете переведені із «Клінінг-квартал» у «Сумижитло» без ніяких застережень. Я так розумію. А, ви не хочете? Не хочете? Ну це ж така справа. Якщо ви хочете в суми житла, будьте здорові, шановні. Не хочете? До побачення. Працюйте з «Клінінг-кварталом». До речі, з присутніми мітингувальниками директор комунального ЖЕКа так і не поспілкувався. Попри те, що виконком продовжує співпрацю із суми житлом до травня наступного року, люди не знають, чи матимуть роботу вже завтра. Необхідно міській раді об'явити конкурс, провести його, і пускай підприємства, які виграють, може і «Сумижитло» виграє конкурс. І пускай на законних засадах працює рік, два, три, п'ять, скільки зможе обслуговувати мешканців так, щоб не було проблем у міській раді. Ігор Стрельцов, Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, Володимир Спасьонов, АТВ. «Сумижитло» буде обслуговувати житловий фонд обласного центру ще майже рік. Таке рішення після тривалих дебатів прийняв виконком. Крім того, в мерії затвердили плату за позачергову повірку лічильників води. Вже вдруге керівник «Сумижитла» виступає перед членами виконкому з пропозицією визначити підприємство виконавцем послуг з утримання житлового фонду і продовжити контракт на 2 роки. Вважаємо, що треба визнати виконавцем послуг з утримання житлового фонду комунальне підприємство «Сумижитло». Ну, не вважаєте? Ну, пропонуємо. Вважаєте, доволі некоректно. Прошу пробачення. Пропонуємо визнати комунальне підприємство «Сумижитло» виконавцем послуг з утримання житлового фонду. З тих міркувань, що комунальне підприємство «Сумижитло» на сьогоднішній час має можливість технічну,
має можливість економічну ці задачі вирішувати. Андрій Лагутін презентує стратегічний план розвитку Суми житла. За його словами, підприємство в змозі надавати послуги з прибирання територій власними силами. Ось внутрішньобудинкові системи планує віддати на обслуговування водоканалу, теплоенерго, міськсвітлу або Сумиобленерго. Для цього необхідно розрахувати економічно обґрунтований тариф на послуги і отримати висновок у Держцінінспекції. Міський голова категорично не погоджується подовжувати Сумижитло функцію управлінської організації на 2 роки, але врешті-решт погоджується дати підприємству шанс. І чому ми сьогодні зберігаємо, щоб також всі зрозуміли, чому зберігаємо сьогодні Сумижитло? Тому що у нас було, зберігаємо до лютого місяця. Якщо ваша робота буде йти належним чином, то в лютому місяці конкурсу не буде. Якщо ви не будете працювати належним чином, то в лютому буде конкурс. Ваше підприємство треба вводити громадський контроль, щоб вони дивилися, які ви заключаєте договори, з ким ви заключаєте договори, який графік вашої роботи, скільки коштів на кожен будинок. І це все повинно бути на сайті. Не буде цього, то я вам хочу сказати, що в лютому місяці Сумижитло припинить своє існування в місті Суми. Виконком таки продовжує контракт із КП «Сумижитло» до кінця травня наступного року. Якщо у лютому комунальне підприємство не виправдає сподівань, розпочнеться процедура конкурсу, яка триватиме 3 місяці. Але таке рішення не задовольняє присутніх у залі представників громадськості. Вони переконані, рік – це забагато. Шановні, уважиш, є вибір. Робіть будинкові комітети, виходьте з Суми житла. Я ж вам сказав, що ви можете це зробити. Так, я не на голос. Ніхто не міняє обслуговуючу організацію під час опалювального сезону. Точка. Питання ж тимчасового тарифу поки що відклали, але виконком погодив введення плати за позапланову повірку лічильників води. Це допоможе міськводоканалу в приведенні своєчасного пломбування лічильників, а також привчить населення надавати показники лічильників та своєчасно відправляти їх на повірку. Один раз на 3 роки лічильники потрібно повірити. Якщо людина звертається через 3 роки до нас, то ми повіряємо розпломбування, пломбування безкоштовне. Якщо ми надали інформацію тут в квитанції, і через 3 роки людина не посчитала нужним прийти і повірити лічильник, значить для цього ми робимо такі невеличкі штрафні санкції, так, у розмірі той суми, яку ми надаємо, тобто 40 гривень за один лічильник, 45 гривень за 2 лічильники і 49 за 3-4 лічильники. Тобто ці кошти нам потрібні не для заробітку, а потрібні для того, щоб набрати приблизно 40 контролерів. За словами Анатолія Сагача, збільшення кількості контролерів дозволить за кілька місяців зняти напругу в суспільстві, адже повністю вирішить ситуацію з чергами навколо лічильників. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Загроза скорочення привела працівників залізниці до губернатора Сумщини Володимира Шульги. Вони схвильовані наказом про реорганізацію на Південній залізниці, від якої найбільше втратять Сумська та Полтавська вагонні дільниці. Побоювання залізничників мають обґрунтування. У них на руках наказ, виданий гендиректором «Укрзалізниці» Борисом Остапюком. В документі йдеться про затвердження переліку відокремлених підрозділів пасажирського господарства, що підлягають реорганізації вже цього року. Скажіть, будь ласка, а де директор дирекції? Олена Миколаївна? Да. Її позиція? Її позиція... Вижидаючий, скоріше. Ну, як вам сказати? Ну, вона директор. Вона зараз ще... Чого вона вичікує? Вона вичікує наказу. Наказ по спрощенню дирекцій очікується 27 числа. Я думаю, що вона до вас також з'явиться обов'язково. У профспілці готуються до найгіршого, тому шукати правди прийшли до очільника області. Я не буду говорити за других, тут наш вагон, наша пасажирська служба. 636 чоловік. Значить, где-то под этот приказ попадает больше сотни. Где-то 105-110 человек, это точно. Я понимаю, там есть и бухгалтер, там есть, там может экономист, все. Но основная масса – это проводники. Це робочі люди, саме настоящі. Додають, це не єдині зміни, що зачеплять залізничників. Величезні збитки можуть похитнути економіку регіону, бо Сумщина втратить золоту жилку. Зараз ми бачимо інше.
І, мабуть, життя нам диктує інші умови. В зв'язку з децентралізацією влади ми бачимо, що наші активи можуть перейти в іншу область. Активи – це і подвижний состав пасажирський, і грузовий состав, і також техніка, яка обслуговує путі і механізми. Це мільярди. Згідно документу, обласні філії будуть повністю підпорядковані Харкову. Коли була наша профсоюзна конференція, буквально на наступний день, говориться, з'явилися перші ласточки. Приїхали з Харкова ревізори осматривати подвижний состав. Що це значить? Тобто краще вагони забрати на Харків, а з умами ставити, ну ви знаєте, не вагони, а якісь розвалюки. То, що є, да? Да, то, що є, ви самі ремонтуєте все. Очільник області вислуховує і запевняє, на місцевому рівні такі питання вирішити неможливо. Втім, обіцяє, лобіюватиме інтереси земляків в Кабміні. Коли об'єднуєш там два управління в одне, то взагалі, і людей не скорочуєш, простих спеціалістів, а скорочуєш керівний склад, то, в принципі, на 20% можеш добитись економії коштів. В даних умовах, коли йде про те, що ми бюрократичний апарат повинні фактично скоротити в Україні, бо його і так, на кожного працюючого два контролюючих, розумієте? Ну, на жаль, то тут якби це буде нелогічно. Логічно те, що ми хочемо зберегти там, щоб фонди були тут, щоб оплата труда була тут, щоб все інше було тут. Це є питання, яке треба вирішувати. Тепер залізничники чекають на порозуміння з боку прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, якому вже написали звернення. І, звісно, сподіваються на подальшу підтримку губернатора. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. З миру по ниці. Для сумських військових, що зараз на лінії вогню, збирають оснащення та лагодять техніку. Підтримувати свої взялися випускники сумського артучилища. Власних сил вистачає, а от з коштами біда. Чого потребують наші бійці та що для цього треба – далі в сюжеті. У неспокійний для України час військових всіляко підтримують земляки. Артполк Суми взяли на поруки випускники військового училища. Уже кілька місяців ці чоловіки власними силами лагодять застарілу техніку. Та ситуація останніх днів вимагає рішучіших дій. Обстановка неспокійна, замполіти говорили. Так от, всі ви знаєте обстановку. По большому счету, Україні виділено всього лише навсього 7 днів. Що буде через 7 днів? Мир или война? Дальше никто не знает. Естественно, мы надеемся, что будет мир. Но за эти 7 дней нам нужно еще сделать очень много. Зараз військові найбільше потребують належної екіпіровки. Волонтерам вдалося закупити півсотні комбінезонів для розвідників, які вже через кілька днів носитимуть сумські бійці. От на що ми потратили недавно 14,5 тисяч гривень. Это комбинезон для разведчиков. Стоимость, он нам обошелся, пошив, ну полностью, 280 гривен. Без НДС? Без НДС. 50 комплектов мы заказали, мы уже пошили, и завтра-послезавтра мы передаем нашему артполку. Чекають солдати і на розвантажувальні жилети. Аби одягти півсотні бійців, треба 20 тисяч гривень. Волонтери зізнаються, спочатку справлялися власними коштами. Зараз такої можливості не мають. Тому звертаються до усіх, кому посильна будь-яка фінансова допомога. Головна ціль нашого тут виступлення одна. От це все средства защиты, средства маскировки. Каждому солдату, каждому человеку, который находится в наших полках, батальонах, грубо говоря, сохранят, пускай 10% дают возможность сохранить жизни. Вы понимаете? Это уже будет просто хорошо. Это жизни наших ребят. Мы не хотим тут выступать как какие-то политические партии или еще как кто-то. Нам абсолютно плевать на многие вещи. Но мы патриоты, потому мы хотим, чтобы наши люди остались живы в любых условиях. Волонтери готовы принимать кошти або вже придбані речі, запевняють, усьому знайдуть застосування. Мы даем адрес, даем, где это находится, где проплату сделать. Лично берут в руки, им они платят деньги, им выдают этот товар, они передают этот товар, уходит на полк. Не нужны деньги, еще раз говорю, пока они. В прямом смысле слова, нужно обеспечение, нужно снаряжение, обеспечение, но это не связано с какими-то, ну, какими-то операциями с деньгами.
На потреби сумських солдатів жертвують бізнесмени, підприємці, пересічні сумчани. Кошти надходять навіть з Польщі. Волонтери сподіваються, що спільними зусиллями зможуть забезпечити своїм бійцям надійний тил. Усіх охочих допомогти чекають в артполку на Кондратьєва 165. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Бігали під дощем, тягли мотузку та грали у дартс. Саме так відзначили сумчани Олімпійський день. Попри негоду, городяни таки зібралися у парку Кожедуба, аби провести святковий вихідний із користю для здоров'я. Як це було, дивіться далі. Головні змагання Олімпійського дня – забіги на короткі та довгі дистанції. Їх долають як досвідчені атлети, так і зовсім юні спортсмени. То дуже нелегкі. Незвісність перші шаги. Топ-топ, топ-топ, перші шаги. Ця стометрівка – перше серйозне змагання у житті дворічного Тимофія. Наймолодшого учасника забігу до парку Кожедуба привели батьки. Участвував старший у нас брат, який ми вирішили за компанію пробіжати. Уже так, ну, бігати любить, спортивний, активний. У нас вся сім'я спортивна, тому є у кого вдатися. Дістатися фінішу першим для багатьох насправді не так і важливо. Тут головне – емоції та задоволення, що отримуєш від бігу. Його палких шанувальників не злякала навіть негода. Сьогодні хороший день для бігу, не жарко. Я думаю, сьогодні будуть хороші результати. Будемо біжати кілометр, вже розмінаємося. Готовий к бою. Я лет 5 займався, потім у мене був серйозний перерив, мені вже 28 років, тому для мене, ну, головне участь. Поки одні підкорюють дистанції, інші змагаються в влучності. Окрім дартсу і бігу, є чим зайняти себе прихильникам інших видів спорту. Одне з найбільш азартних видовищ – перетягування мотузки. Пливе, хлопці! Скажу так, что парни все сильные, интересно за ними наблюдать, интересно соревнования. Болеем, переживаем за всех. Ребята, конечно, молодцы, что пришли в этот день сюда, что под такой погодой, с такими погодными условиями работают, ведут здоровый способ жизни. Молодцы, в общем. Власним прикладом спортсмени, школярі і студенти довели, що відпочинок може бути змістовним. Залучення молоді в олімпійський рух – це залучення нашої країни до здоров'я. Хочу сказати, що географія проведення заходу олімпійського, вона змінилася. Кількість учасників також. Якщо раніше виходило на старт приблизно 50-60 чоловік, то зараз вже бачимо, ну, не знаю, 500-600 чоловік. Організатори свята провели також вікторину. Переможцям дісталися сувеніри та призи від Олімпійського комітету. Втім, головний подарунок учасники Олімпійського дня отримали раніше. Гарний настрій, приємне спілкування та спортивний азарт. Анна Світична, Руслан Павлов, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь на АТВ.